Друзі, між іншим, наш Антон продовжує готувати дуже смачні страви, але ж, наприклад, мене не пригощає, напевно, їжонарів. Ну, так, чим саме він мене не пригощає, давайте подивимось. Друзі, як то кажуть, чоловік у своєму житті має вміти готувати одну річ – м'ясо. Тож сьогодні я готуватиму вам реберця. Я вже потрохи починаю, от я почав нарізати тут таку сітку, щоб воно краще просмажилося, краще було просякнуте нашим соусом. Для приготування соусу потрібні тільки яблука. Коли будете подрібнювати яблука у блендері, обов'язково треба додати трохи, ну я не знаю, води. На ось такий шматок реберець, мені здається, 2-3 ложки вистачить нашого яблучного соусу. І готуємо глазур для реберець. Змішуємо трохи яблучного пюре, 2-3 чайні ложки гірчиці і додаємо мед. Додаємо сіль та перець і викладаємо на гриль. Змащуємо глазур'ю. Орієнтовний час приготування – 6-7 годин. Спочатку, коли відкриваєте гриль, зробіть невеличку паузу, тому що там ж величезна температура, щоб вам обличчя не опалило. Друзі, ви б чули ці аромати? Реберця, вони готові, вони надзвичайно смачні, я в цьому певен. Ну що, вам потрібно готувати свої, мої вже готові, я їх нікому не віддам і зараз буду їх їсти. Друзі, насправді, якщо вже ми кажемо про їжу, то готувати смачно – це просто. А якщо, наприклад, ще на грилі, то це взагалі смакота. І зараз наш Антон буде це доводити. Ні, ну, якщо казати відверто, то особисто для мене найкраща риба – це м'ясо. Але час трохи відійти від моїх особистих традицій, тому сьогодні ми готуватимемо цю рибу. Спочатку сіль, перець. Після цього беремо лимон і вкладаємо його так обережно в рибу. Тепер розмарин. Рибу я готуватиму у грилі на планках. Попередньо їх треба вимочити у воді декілька годин. Планки – дощечки з дерева, які призначені для гарячого копчення м'яса або риби. Такий спосіб приготування надає стравам особливого смаку. Беремо вологу планку, викладаємо рибу, залишки нашого лимону викладаємо, розмарин. І несемо до грилю. Та-да! Залишається чекати. Риба на грилі готується достатньо швидко. Близько 40 хвилин. Ви дивіться, це щось надзвичайне. Ну, так, звісно, це не м'ясо, але яка то риба. Ну що, пішли. Що вам сказати? Коли шедевр, то воно шедевр. Ну все, смачного!